Доброго здоров'я! Слава Україні! Героям слава треба відповідати. Ви місцеві всі мешканці? Не розумієте язик наш ще? І що не розумієте? Я зрозумів. Ми вас чудово розуміємо. Що, у вас все нормально? Все хватає? Ніхто не обіжає? Що? Я не знаю, хто такий Віталік. Ніхто не обіжає, все достатньо вам. Да? Як, ви раді українців бачите чи ні? Ну, поки ви... Саме головне, зрівняти з тим, як ваші військові зайшли в Бучу і Ріпень, я вам хочу сказати, то... Саме головне, пити, їсти, єсть все, да? Вообще хорошо, да? Ні, питань нема, дивіться, я перед вами без зброї стою, щоб, ну, а то там роздувають, що ми вас тут катуємо в суд же, понімаєте? Ні, оце ваші новини преподносять, ну да, преподносять, що ми вас тут вбиваємо. Ні телефону, нічого ми не знаємо. Вакуумі, да? Це ви нам тільки говорите, а ми не знаємо. Командир, прекрасно в війні знаю, пропаганда, нагнітання. Спасибо вам, спасибо, да. А так в этом отношении обеспечили, молодцы. Все, благодарю вас. Да. Все, берегите себя, удачи вам. Да. Удачи. Да, все, давайте. Добрый день! Слава Украине! Что у вас, вы местные? Да. Все у вас хорошо, никто вас не обижает? Да кто там, есть ничего, бачите? Не, ну бачу, понабирали ж нормально. Понабирали, а что? Нема что. Ви скажіть, ви суд же самі? Ви місцеві мешканці? Я з границі. Ага. Мене там хату розбили, мене тут люди приютили. А ви місцева самі? Да. Ну все нормально, українці вас не обіжають. Да, ні, ми ж дружили, господі. Ну а хто в чому винен? Хто? Ну, це все государство, правительство. Ми ж прості смертні. Все, я вам бажаю щастя, здоров'я. А там ото до п'ятерки, ага. Там ото є такий хмизняк, ото... ну, ті, ага. Обрізки а. Можна... Звісно, беріть все, що хочете, це все ваше, ви що? Щоб супу зварити. Звісно, беріть, що хочете. Все, слава Україні, героям слава, до побачення, бережіть себе. Добрий день. Я вибачаюсь, ви місцевий мешканець? Так. Да? Що, вас українці не обіжають? Ні. Ні, у вас все їсти, пити, хватає всього? Та їсти, піти, ми в магазини грабили. Ага. Ну що робити? Ні, ну правильно, звісно. Це ж ваше все, це ж не наше. Водички набрали питьової, консерви взяли.